Ковідну тезу, що виплачуватимуть і дітям, президент України Володимир Зеленський дав завдання уряду розробити відповідний алгоритм нарахування грошей у межах програми «Єпідтримка». Удержати кошти матимуть право особи віком від 12 до 18 років, які пройшли повний курс вакцинації від коронавірусу. Загалом майже 7 мільйонів дорослих українців вже подали заявки, аби отримати допомогу від держави. На їхні рахунки переведено близько 6 мільярдів гривень. Більшість коштів громадян витрачають на книги та кіно. А незабаром пенсіонери зможуть купляти за ковідну тисячу ще й ліки.